Маріуполь служили, потім Донецьк, потім Маріуполь, потім Львів. Ну, мені випав шанс поїхати до нього за тиждень до війни туди, в Маріуполь. І там були дуже щасливі моменти. За декілька днів до того, як пропав зв'язок взагалі з ним, я писала йому, що я дуже сильно за нього переживаю. І тоді його словами було, що він обіцяє, що все буде добре. Коли він їхав туди, то були дуже такі, знаєте, перечуття. Що то чомусь я казала, що то не знаю, щось має статися. Ну, нам подзвонили, сказали, і перше, що я відчула, це просто пустоту всередині. Але і при цьому я відчувала максимально величезну гордість за свого батька, тому що не кожна людина би змогла таке взагалі зробити. І він казав, що він дуже щасливий, що йому така доля випала. Захищати свої. Ми проживали завжди на зйомних квартирах. Ми дуже часто переїжджали і постійно мали не своє житло. Рада отримати житло, але знаєте, не такою ціною, можливо, це все хотілося. Якщо б я знала, що буде такою ціною, я б її ніколи не чекала. Я дуже сильно за ним сумую. Я дуже люблю фотографії, особливо коли вони десь на стінах висять. І я дуже хочу роздрукувати фотографії з татом і мати десь в себе на стіні в рамочках, щоб завжди нагадувало про нього. Щоб ви відчували, що з вами завжди є Господь, а біля того Бога є ваш батько, ваш чоловік, який є тепер щитом для вас, вашим захисником, вашим ангелом-хоронителем.